Близько 15% населення країн, де переводять час, сприймають переміщення стрілок достатньо важко. Учені пояснюють це тим, що біологічний годинник людини не встигає за зміщенням часу. Нещодавно лікарі виявили нове захворювання – десинхроноз, тобто порушення нормальної життєздатності. Воно викликано саме переходом на літній рідше на зимовий час. Переведення годинників на 70% підвищує вірогідність інфарктів. Деякі з опитаних краснолучан притримуються думки про негативний вплив літнього часу. Я вважаю, що це плохо. Чому? А тому, що нарушається ритм жизни человека и всего. Даже скотина и та не понимает этот перевод часов. Не очень хорошо. Почему? Лучше бы это было все как бы одинаково и летом, и зимой. Потому что меняется график, и люди перестают как бы выпадают со своей обычной колеи. У багатьох людей можуть виникнути проблеми не тільки зі здоров'ям, а й серйозні психічні розлади. Однак ніяких рішень з приводу відміни переведень годинників не було, тож лікарі закликають зробити це якомога швидше. Але не всі з опитаних краснолучан погано ставляться до таких годинникових змін. Не знаю, може, просто привикли. Нічого за такого плохого не чувствую. Мені нормально. Ну, звісно, тяжеловато, особливо дітям. Ну, так ми нормально, вже привикли. А то и так уже вроде бы хочется раньше вставать, чем надо, по-моему. Ну, мне, если честно, все равно, я привык. Ну, если летом, это хорошо. Раньше встанешь и свободнее. Это вполне нормально. Это ничего не меняет. Ну, может, кому-то раньше встать надо, вот и все. До переводу годинників на літній час лікарі рекомендують готуватись приблизно за тиждень. Навіть тим, хто не відчуває зміну здоров'я. Раніше прокидатись та засинати. Пити настій льоду, щоб протягом нового часового режиму не змінювався тиск. Лариса Литвин, Ігор Мухин, новини ТРК «Луч».